Привіт усім! Вас вітає розважальний молодіжний тележурнал «Свіжий погляд», який підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії з вами Богдан Піленко. Дивіться сьогодні про таке. Підводна зйомка. Музей однієї вулиці. Хліба і видовищ. Якщо вас приваблює все нове, цікаве і видовищне, тоді наступний сюжет саме для вас. Про секрети і мистецтво підводної фотозйомки розкаже Каріна Калітовська. Ще не так давно люди могли тільки уявляти собі, як виглядає підводний світ. Сьогодні ж ми маємо унікальну можливість не тільки зазирнути у цю загадкову атмосферу, але й зафіксувати тамтешнє життя. Це цілий всесвіт, який, здавалося, тільки й чекає, щоб його неосяжні простори відвідав фотограф і відобразив на знімках його дива. Кілька десятиліть тому підводна фотографія була рідкісним захопленням, доступним лише небагатьом обраним. Зараз зйомка під водою під силу будь-кому. А бажаючих, як правило, набагато більше, ніж тих, хто розуміє, чим і як робити якісні знімки. Багато хто уявляє, що від підводної фотографії їх відділяє зовсім небагато. Досить купити водонепроникний фотоапарат і гайда під воду. Не купуйтеся на цей трюк, адже одного технічного приладу буде замало. Для того, щоб отримати гідну світлину, потрібно знати ази фотомистецтва. Наприклад, як правильно виставити світло, адже для знімку це один з найважливіших аспектів успіху. Додаткові складнощі виникають у зв'язку з тим, що вода дуже добре поглинає сонячні промені, тому освітлення потрібно більше. Наша знімальна група відвідала майстер-клас Федора Лєбєдєва з підводної зйомки, де розповідалося про всі тонкощі цього мистецтва. Успіху досягають ті люди в підводній фотографії чи кіно, які вміють добре фотографувати на суші. Тобто, треба спочатку навчитися композиції, чувствовать кадр, знати, що ти хочеш, а тільки потім знімати під воду. Якщо ви хочете, щоб ваші світлини оцінили майстри своєї справи, то вам на фестиваль підводного зображення «Срібна акула». Там кожен відвідувач може побачити мешканців іншого світу очима підводних фотографів та операторів. Гостями цьогорічного фестивалю стали такі відомі метри, як Андре Лабан, оператор Жака Іва Кусто, художник, що малює на дні моря фарбами, і режисер дивовижних фільмів Крістіан Петрон, відомий у всьому світі своїми зйомками «Титаніка». Підводна фотографія та відеозйомка відрізняється від звичайної тим, що крім знання самого предмета фотографії, вимагає ще й навичок плавання під водою і використання додаткового спорядження, без якого занурення просто неможливе. Акваланги стали безпечними, і люди знімають як з аквалангами, так і без аквалангів погружаються під воду, знімаються. Тобто це не значить, що треба їхати куди-то далеко. Напевно, багато хто пам'ятає програму «Одіссея» Жака Кусто «Підводний світ», яку дивилися із захопленням та відкритими ротами всі. Об'їхавши весь світ зі своєю командою, Жак зібрав оригінальну колекцію відео підводного світу. Ми живемо в чудовий час, коли можемо собі дозволити фотокамеру для підводної зйомки. Тож не втрачаймо його. Карина Калітовська, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет. Серед значної кількості столичних музеїв поважне місце займає і той, який присвячений лише одній вулиці. Втім, така вузьконаправленість не робить його менш цікавим. Що ж то за вулиця така і який там розташовується музей, знає наша знімальна група. Прогулюючись Андріївським узвізом, майже кожен з нас знає про цей чудовий дім під номером 2Б. Музей однієї вулиці – досить дивна назва. Тож сьогодні ми вирішили влаштувати для вас, глядачів, маленьку телеекскурсію. Коли ми згадуємо музей однієї вулиці, то виникає дуже багато питань. Чому головним героєм обрали саме Андріївський узвіз? Коли відкрився музей? Чи є аналоги подібного музею в країнах СНД, а то й в цілому світі? Для того, щоб розібратися в цьому, давайте почнемо спочатку. Першим був заснований в 1836 році музей київських старожитностей. Фундатором його став відомий київський археолог, містик і відкривач золотих воріт Кіндрат Лохвицький. Саме тоді й почалося масове захоплення музеями. До речі, музей однієї вулиці був відкритий не так давно, у 1991 році. Не в кожному місті є такой музей. То есть для иностранцев, я думаю, это очень интересно посмотреть. Колекція музею налічує близько 6 тисяч експонатів, серед яких фігурують велика кількість антикваріату, історичні документи, побутові речі. Я звернула увагу більше всього на той дух, який вас створює музей. Саме тут, трохи вище по вулиці, жив Михайло Булгаков в будинку номер 13.
До речі, корінні кияни вважають, що Михайло Афанасьович у своєму романі «Майстер і Маргарита» описав зовсім не московські Воробйові гори, а саме Андріївський узвіз. Ще одна цікава будівля цієї вулиці – замок Річарда Левове Серце, поетизована назва будинку номер 15. Тут деякий час проживали багато українських художників, а сам замок овит магічними таємницями і містичними припущеннями. Це лише деякі з тих видатних особистостей, що вплинули на життя та культурний розвиток Києва. В основі концепції музею було прагнення максимально наблизити історію до особистості, а не навпаки. Творцям це вдалося. Саме тому музей однієї вулиці так приваблює своєю загадковістю і неординарністю. Досить маленький за розміром, але дуже глибокий зсередини. Музей однієї вулиці досі є одним з найпопулярніших туристичних місць. Адже коли ти заходиш туди, складається враження, що потрапив у минуле століття. А коли виходиш, розумієш, що ця метаморфоза – лише точне відтворення минулого. Олександра Єфименко, Анна Сергієнко, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет. Кво вадіс, куди йдемо, яким чином сьогодні розвивається наша з вами культура і чи можна цей процес назвати кризовим? Культурологічний аспект і журналістські розвідки – все це продовжить наш сьогоднішній випуск. Вперше Максима Хліба і видовище пролунало в 10-й сатирію Венала. Він гірко характеризував Рим епохи занепаду як державу, в якій народ забув про легіони, славу і гідність. Дійсно, суспільство зазнало жахливих перетворень. Віковічна антична культура перетворилася на вертеп розпусти, жорстокості й нудьги. Палебс мав хліб і циркові розваги. Гладіатори, дикі звіри та дешеве м'ясо відвертали увагу від того, що творилося в державі. Через майже 200 років впала Західна Римська імперія. Так загинув Рим. Але наскільки це далеко від сучасного світу? І чи можна це порівняти з сучасністю? Щодо видовищ, тут нестачі немає. На сьогодні 43% дорослого населення України мають доступ до інтернету. А який відсоток українців має доступ до телебачення, і питати немає сенсу. Доповніть до X-факторів вишок і України, які мають таланти, купу відеозаписів з Ютубу та голівудських блокбастерів. Додайте до цього комп'ютерні ігри та нічні клуби. І приправте добру порцію псевдоінтелектуальних пабликів в інтернеті та псевдонеформальних рухів. І побачите, як ми всі прагнемо задоволень та видовищ. З хлібом ситуація стає все веселішою. Здавалося б, у західному цивілізованому суспільстві всього вдосталь. Але достатнього нам замало. У 2009 році трапилася світова фінансова криза. Про витоки цього явища дискутують науковці, а долають його наслідки зброєю. Лівія, Єгипет, Сирія. Ким доповниться перелік країн, на чиїй крові відшкодовують кризу? Невідомо. Але що ж трапилося не так? Чим поражає сучасне общество, яке являється обществом потреблення? Ізобілієм товарів і услуг, які предлагаються людям для їх потреблення, звісно. Ізобілієм зрелищ, ізобілієм яких угодно, спортивних, там, шоу всевозможне. Потребляєте все, що вам дають. Как бы, ілюзія абсолютно ізобілія і щастя, виходить. Но сучасний чоловік вміняється в обов'язок, в долг, быть счастливым. А для того, чтобы вот все это потреблять, потреблять вещи, услуги, потреблять, для этого зарабатывать. И человек оказывается вовлеченным в систему потребления-зарабатывания. И вот теряется самое главное, что всегда являлось высшей ценностью западного мира, и, наверное, главным основанием подлинного счастья – это свобода. И человек как бы не замечает того, что он теряет свободу, в то время как потребление захлестывает, ну, в общем, весь досуг, свободное время современного человека. Сучасне споживання – це спосіб мислення і життя, який характеризується не тим, що людина хоче щось з'їсти, а тим, що товар хоче, щоб його з'їли. Ви здивовані? Але скільки речей, які ми купляємо, нам не потрібні? Телефон з 4-ядерним процесором, що використовує тільки 2, синяки від натовпу під час післяріздв'яного розпродажу, коктейлі в гламурних клубах, які коштують тричі дешевше за хорошу книжку. Ви впевнені, що це все вам потрібно? Товаром,
Хлібом, якщо хочете, стає і наше тіло. Гламурні журнали, фітнес-клуби, телепередачі, кіно перетворили гарну фігуру й обличчя на лінію між форматом і неформатом, брендом і втратою прибутку. Скуштуйте свіжого м'яса. Главная мифология, это мифология рекламы, конечно. Реклама, такие тоже это знаки вещей. Реклама рекламирует не вещи даже, она рекламирует, конечно, счастье. Строится она на контрасте, контрастные образы. Вот изображение человека дается погруженного в несчастье или в какие-то проблемы. И вдруг внезапно он оказывается совершенно счастливым. И нам нужно эти два образа связать воедино, и этим вот связующим звеном оказывается какая-нибудь вещь. Это замена религии. Поскольку спасение приходит, да, от потребления вещей и знаков вещей рекламы, то это замена, и это самая религия, и это самая настоящая идеология. Но весь парадокс в том состоит, что подлинное счастье, которое никогда себя не демонстрирует, которому это совершенно не нужно, как полнота не обладания вещами и потребления их, а в чем-то другом состоит подлинное ощущение связи человека с миром не через вещи, а непосредственно такое настоящее переживание счастья, счастье общества потребления, конечно, чуждо. На зміну ідеологам приходять копірайтери та політтехнологи, письменникам і журналістам – рекламісти. На зміну прагнення свободи – прагнення влади. Прагнення влади, яке також є продуктом споживання. Хліб і видовище перестали бути способом здобуття влади. Вони стали самою владою. Ми здивували б ювенала, якщо б показали йому час, коли ми самі стали видовищем і хлібом водночас. Максим Вилущак, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет. На сьогодні це все. Я прощаюся з вами до наступного випуску. Свої відгуки і пропозиції надсилайте за емейлом, який ви бачите на своєму екрані. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Богдан Піленко. Щасти вам! До наступних зустрічей!